На Закарпатті з'явилась нова туристична локація. На вході до реабілітаційного центру бурих ведмедів у Національному парку Синевир встановили дерев'яну скульптуру ведмедів «Повний зріст». Біля реабілітаційного центру бурих ведмедів були дерев'яні скульптури. Вони вже з плином часу пошкодилися, і зараз ми їх демонтували буквально на днях. Спільно з громадською організацією «Кришталеве джерело», яка виграла конкурс місцевих ініціатив. Це проект створення арт-об'єктів та фотолокацій на території Синевирської та Колочавської територіальних громад. Проект реалізували в рамках міжнародної співпраці. Скульптура зроблена з ялиці. Автором монументу є місцевий митець Леонід Беца. Це ще одна така приваблива локація, біля якої зможуть фотографуватися туристи і потім відвідати наш реабілітаційний центр бурих ведмедів. Туристи, які вже встигли відвідати реабілітаційний центр та сфотографуватися скульптурою, кажуть, що вражені її розмірами та величчю. Мені дуже сподобався він, там дуже багато різних видів ведмедів і багато є різних локацій для фотографування. Скульптури різні, можна біля ведмедів фотографуватися. Дуже добре, гарні мішки, великі вольєри. Все так зроблено на професійному рівні. Нам дуже сподобалось. Ми вже вдруге приїжджаємо сюди. От цього разу дітей привезли. Я думаю, будемо ще приїжджати. У рамках проєкту планують облаштувати 4 фотозони та 3 арт-об'єкти, які сприятимуть розвитку туризму у нашому краї.